Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. У Тернопільській обласній організації «Просвіта» стартував новий курс гаджетознавства для тернополян золотого віку. Про ефективність цього курсу поспілкуємося просто зараз. У нас у гостях голова Тернопільської міської просвіти Наталія Торчин. Доброго ранку. Вітаю всіх з добрим і файним ранком. Доброго ранку. Як це мило, кожного разу хочемо таких гостей чекати, які кажуть нам файного ранку. Так, ну ж так гарно звучить. По-нашому, по-тернопільськи. Колоритно. Смачно зранку до кави. Так, це чути. Ну, а насамперед хочеться запитати про проєкт, як давно він стартував і скільки учасників зараз налічує. У нас вже був перший випуск. Хочу сказати, що це є проєкт гаджетознавства. Його ініціатором, його таким натхненником і взагалі така ідея виникла в члена правління Тернопільської міської просвіти, заступника міського голови і, власне, співзасновника благодійного фонду «Єднання поколінь» Леоніда Бицюри. Він вже давно працює з людьми золотого віку, і з однієї з таких нюансів, які він підмітив, є те, що такі люди, вони носять мобільні телефони, але вони не вельми користуються ними, тобто вони не всі програми знають. Внуки купили. І тому було вирішено, в принципі, в просвіті зробити курс гаджетознавства, адже трошечки просвіта нині змінює свій напрямок. Нам 150 років, наша головна задача – це просвітництво, гаджетознавство – це те, що, власне, нині є, це те, що найпотужніше і наймодніше, і тому ми вирішили іще влитися в такий напрямок, власне, гаджетознавства. Першу групу ми набрали, це було 10 чоловік. Працюють волонтери, це студенти Тернопільського національного технічного університету, педагогічного університету, це і хлопці, і дівчата, вони з таким, знаєте, любові, натхненням, тобто це ще відбувається своєрідне таке єднання поколінь, коли передається знання. Бо коли виходять бабусі, то вони кажуть, боже, мого внука не вистачило терпіння. Так, переважно так і є, є такий анекдот про те, що допоможіть, будь ласка, знайти хлопця, так, який би міг мені розповідати. Мама комп'ютерщика. Ну, бабуся в нас дуже круті. Я навіть не можу сказати, це панянки золотого віку. Вони настільки натхнені, настільки просунуті. У нас є два чоловіки. Так. Це вже дуже круто. Вони розбавляють. Так, розбавляють атмосферу, в них є про що поговорити. Перший випуск, це в нас 10 тернополян. А якого переважно це віку? Золотого це так? Це тернополяни віком від 65 років. Ось, котрі приходять і хочуть освоїти мобільні телефони. У нас є, направду, навіть такі учасники, котрі прийшли зі звичайними, там, ще, ну, такими простими кнопочними телефонами, поклали поряд зошит і почали активно записувати, змалюючи, що таке Wi-Fi, як в нього зайти, і за таке решта, які є програми, для того, щоб дозбирати до пенсії і купити собі звичайний телефон. Значно, Слава. Це така мотивація. Так, дуже велика. Я собі уявив, так, наприкінці курсу, наприкінці уроків, якийсь дідуся прийде вже на останні заняття, відкриє свій ноутбук, візьме наушники і його запитається, що ви граєте? Call of Duty. Хочу сказати, що це вже, власне, є. Є, так? Є. Рішті, але відкриває він не ноут, а бере мобільний телефон. Угу. В нього вже він каже, що внуки, там, діти вже скинулися, трошечки більший купили такий. Він там вже все собі грає, як має бути. Ми навчаємо так само тернополян золотого віку, щоб вони стали відкритішими, щоб вони могли подивитися ширше на цей світ, знайти людей, котрі ті збирають гриби. Готують там. Тобто за своїми такими спільними вподобаннями, зацікавленостями зібратися для того, щоб просто інколи випити кави. І що приємно, вони вивчають всі соцмережі, скажімо так. Тобто вони знають тепер, що таке Viber, що таке WhatsApp, що таке Facebook, як користуватися месенджером. Зареєстровані. Вони можуть видалитися, додатися, вони знають, що таке твітнути, вони знають, куди вийти. А знаєте, який був прикол? Просто розкажу, мені так було приємно, коли виходить пані, я її дуже люблю, їй десь під 70, така вона поважна, класна, виходить в мене в коридор, ми щойно вчили Viber. Вона така, думаючи, що ніхто не бачить, така, йохов, я внука знайшла. Або коли ми вчилися записувати, користуватися Ютубом, робити селфі, записувати відео від себе, звернення, і коли жінка, ну, якої, я так розумію, внук за межами України, вона так записує, з таким виглядом кілька разів, що Андрієчку, я тебе дуже-дуже-дуже люблю, внученьку. Ти мене бачиш, так? Ну, це так вражає, для них це вже є зв'язок. І це так добре. Це такі особливі люди. Вони мають величезний досвід. І це велике таке плюс, що вони хочуть рухатися далі, вчитися чогось. Ну, дай Боже нам такого натхнення.
А як часто відбуваються заняття? Скільки вони тривають? Як це все проходить? Скільки є власне цих волонтерів і учасників? Раніше у нас заняття відбувалися двічі на тиждень. Волонтерів у нас було троє хлопчиків. Це був Василь Кохан, Володимир Волоський і Андрій. Прізвище. Ану, підгадайте ви мені. Його батько відомий майстер, він робить дідухи. І ще писанки пише. Так, ну, власне, ми знаємо, що Андрій. Ми згадаємо і потім так, і розкажемо. Ці хлопці навчаються в технічному університеті, політехнічному нашому університеті. Вони, власне, на тиск комп'ютерами, вони перші зголосилися. Я дуже-дуже їм вдячна за те, що вони... Осадця, Андрій Осадця. Ось. Боже, зранку от, до кави треба згадати. І вони неймовірні просто. Вони настільки прониклися, що їх як внуками називають... учасники. А зараз вони складають сесії, тому вони трошки зайняті. В мене зараз інші волонтери, в мене зараз дівчатка. Угу. Дівчатка вони навчаються в педагогічному університеті, нашому національному. Ось, тобто, вони активніше, їх вже внучками називають. Угу. Фішка ще в тому, що в нас індивідуальний підхід. У нас чому маленька група, там 10 чоловік, а ви самі розумієте, що хтось там на захворів, хтось ще кудись поїхав, щоб з кожним попрацювати індивідуально. Заняття тривають до 2 годин. Оскільки зараз розпочався сезон дачний, городів і все таке інше, то ми скоротили до одного заняття, і вже коли хочуть, тоді ми зустрічаємося додатково. І зараз якраз триває добір. Є бесіда, напевно, у Вайбері, ви вже так домовляєтесь. Так, всі, то це просто, це дуже зручно. Виявляється, це зручно, можна з сусідом, багато хто зробив відкриття. Наприклад, він цікавиться рибальством, нема з ким йти. А тут сусід новий з'явився в будинку, який сидить в Фейсбуці і постить рибу. Все, вони вже разом йдуть на рибалку. Клас. Ну, тут такі от нюанси робить ближче. До речі, у нас відбувається до записування на групу, ми будемо набирати ще одну наступну групу. Так що, будь ласочка, звертайтеся, можна просто приходити в приміщення Тернопільської міської просвіти, вулиця Йосипа Сліпого, 3, або зателефонувати на мобільний номер телефону 067-72-73-372. Зараз рекламу зробили. Так, дуже гарно. Ну, насамперед, я знову ж таки так уявив. От ви сказали, що зараз сезон городів, справді воно так є. І я собі уявляю, якась бабуся вже створила десь там в телеграм-каналі бесіду Бараболя Фести і всіх вас запрошує, фотографує свою картопельку. Приходьте. Я зараз в городі, у мене тут, значить, я 40 соток. Запрошували колорадських жахів збирати через месенджер. Знаєте, є така категорія бабусів, дідусів, які бояться сучасних технологій, так? Бояться щось натиснути зайве, аби не поламати, не дай Боже, цей гаджет. Світ. Вони думають, що капець так, буде. Так, в нас був один такий учасник, учасниця. І коли боя, тому вона пробувала на спочатку гаджеті волонтера. Ага, щоб це не є. Але насправді, коли ти вже перший раз пробуєш, то все враз. І мене вражає їхня сміливість, коли відверто. Просто річ у тім, що коли ти вже вийшов, тобто коли ти вже зважився, то ти вже йдеш і робиш. А коли ти досі, ну, вагаєшся, хочеш, не знаєш, можеш чи не можеш, то тоді оця от така зупинка своєрідна, якийсь страх перед невідомим, воно тебе настільки тормозить, що ти не рухаєшся далі. Хочу сказати, що наші тернополяни золотого віка, вони неймовірно прогресивні, вони неймовірно активні, величезне їм дякую за це. Ну, свідченням є також єднання поколінь, коли всі і університет третього віку. Тоді, коли люди можуть рухатися, здобувати нові знання і доводити, доказувати, і ще го-го-го, молодому поколінню показувати, які нам треба за ними теж рухатися далі. Ось і все. Ось такий стимул для нас. Ще хотіла дізнатися, ось ви кажете про волонтерів, їх є всього-навсього троє зараз на даний період. І, напевно ж, важко працювати з людьми такі похилого віку, їм постійно треба пояснювати, ще раз повторювати. Які враження, власне, у самих волонтерів, що вони говорять про навчання? Вони задоволені. Спочатку їм теж було страшно. Тобто вони, ну, вагалися, варто, не варто, як це буде виглядати. Але коли вже зайшов сам процес, то просто, ну, я насолоджувалася тим, що, ну, споглядала на оцим таким милим спілкуванням. Розумієте, гаджети ті самі, вони з'єднують ще й.
ти щось показуєш, щось не знають, ти перепоказуєш, що вже не це загрузили, вже пішов якийсь збій, вже все перегружаємо, чи ще щось. І ну, воно якось налаштовує на таку спільну хвилю. Угу. І це дуже добре. Воно єднає. Тоді труднощів вже не виникає. Немає, не виникає. Ти говориш спільною мовою. Просто-напросто говориш спільною мовою. І коли вже от навіть приходять наші випускники, перша група, ну як, немає хлопців, а є дівчатка. Ну, тобто вони вже знаходять знову спільну мову. Це дуже добре. Нам здається, що ті технології, які прийшли в світ, так, нові, вони відділяють покоління від покоління. Ну, згадайте, коли ми читали книжки, пригадуйте, такі всі були панянки, там, відстань величезна. Для того, щоб донести новину, треба було проскакати на коневі, там, цілу купу часу. А зараз послали СМС, ММС, чи ще щось. І вони розуміють, що сучасні технології, вони спрощують життя. Так, і вони хочуть рухатися в ногу з тими технологіями. І це дуже важливо, тому що вони відкривають для себе світ. І це так прикольно, коли за кордон вони посилають там, ну, правда, деякі внуки жаліються. Щоб вже кожного ранку ти де, я тебе бачу. Я там знаю, чи ще щось. Але це таке, це дуже-дуже-дуже круто. Про соціальні мережі ви згадали, і ще хотілося б дізнатися, на яких сайтах переважно зависають люди золотого віку. Вони, що читають, чим цікавляться? Це треба вже зазирати до них безпосередньо в їхні гаджети, в їхні телефони. Ну, мій дідусь, до прикладу, він дуже часто новини. А більше того, новини то це круто, але ми ще їх паралельно вчимо медіаграмотності. Тобто ми вчимо ми пояснюємо, які є недоліки тих самих соцмереж, чим вони можуть зустрітися і що не всьому треба вірити. Є різні види шахрайства, ми теж пояснюємо, що таке є, пояснюємо, як убезпечити. Пояснюємо, що свій номер телефону, мобільного і номер карточки не треба ставити, хоча там при реєстрації деякі групи там просять. Сучасні технології тут є дві медалі, так, дві грані. Ми намагаємося це їм одразу пояснити. І дуже приємно, коли вони вникають, і от вже приходять навіть, вони ж позаписувалися, багато хто позаписувався в різні там групи новинні, так? І от вони вже вирізняють. Верифікацію потрібно здійснити. Вони вже розуміють, де краще, кому довіряти, хто їх запросив в цю групу. Зайти на аккаунт, подивитися, чи це не бот. Ну, вже таке, знаєте, це дуже добре. Ось. І ми рухаємося вперед. Ми щоразу, зараз вже в новій групі, ми будемо додавати ще такі знання, які їм будуть просто необхідні надалі. Бо спершу планувалося, що це буде група з 10 людей, 10 занять. Ми основне подаємо, в принципі, ми так і зробили. Але прийшовши, коли прийшла перша група, і зараз ще її члени-учасники повертають, кажуть, давайте продовжувати. То ми вже задумались над тим, що просто вдосконалювати, трошечки так навантаження більше розширювати і продовжувати працювати далі, тому що це цікаво. Пані Наталко, так, на завершення ще раз потрібно згадати про те, як чи то попередньо зареєструватися, чи то зателефонувати. Ще раз хочете почути цей номер, так, номера про саме те, що зареєструватися на проєкт гаджетознавство. Так, номер мій особистий є, це 067-72-73-382. Я є голова Тернопільської міської просвіти. Будь ласка, приходьте до нас, ми постійно відкриті. Це вулиця Йосипа Сліпого, 3. Вітайте до нас. Заняття проводяться щовівторка о 15:00. Просто приходьте і ви влиєтеся в нашу таку спільноту, родину. Так, дякую вам. Насправді, от знаєш, згодом, а там от ми ще поговорили про те, що ви вивчаєте, ви вчите медіаграмотності, так, саме цих людей, і там, можливо, згодом і молодіжному сленку, там, лол, кек, вони вже це знають. Медіаграмотність ми тільки почали, тому що зрозуміли, що записується на різні сайти, під'єднуються в різні групи, і це треба знати. Це важливо. Так. А те, що в них з'явилася величезна кількість різноманітних словечок сленгових, молодіжних, то це ж круто. Тобто, знаєте, колись ми вважали, що це там як анекдот, так? Але насправді це така реальність, і це так приємно, це так добре. Тому що ти розумієш, що твоя бабуся, дідусь, що вони, по-перше, внуки, вони завжди ближчі для дідусів і бабусів, ніж діти. І бабусі, дідусі намагаються бути на їхній хвилі. І це настільки зближує. Отож, круто, що є така ініціатива, круто, що, власне, ви втілюєте такий проєкт. Дякуємо, пані Наталя, за те, що завітали до нас в студію. І, звісно, бажаємо вам хорошого та вдалого дня.